бачення. Сцену ранку на каналі UA Житомир зараз буде запалювати поетеса Оксана Гаджій. Вітаю, Оксано. Привіт. Так. Оксана, ти вже в нас була майже рік тому, приблизно по пам'яті. Ти цього разу завітала з приводу. Є причина. Вийшла антологія молодої української поезії третього тисячоліття. Давайте я її покажу. Ось так вона виглядає. Так, власне, це антологія. Це найбільша зараз підбірка, мабуть, усіх сучасних поетів, які є. Тут вона об'єднує два покоління – 2000-ників, 2010-ників. І вона розташована в хронологічному порядку, тобто від тих, у кого не раніше дата народження, власне, до тих, у кого не пізніше. Я там десь ближче до кінця, тобто я там одна з наймолодших. От і чому власне це важлива подія для Житомира? Тому що, попри те, що це все українська антологія, але в неї входить найбільша взагалі кількість людей з Житомира. Тобто, якщо врахувати, що деякі області взагалі не представлені, як там Сумська, наприклад, то з Житомира здається 6 авторів. Тобто це доволі багато. Враховуючи... Ну, в порівнянні з іншими областями, тобто так, це... тобто це взагалі найбільше. Найбільш рекорд, я не знаю, скажімо так, цієї... По кількості авторів з однієї області, так? Так. Причому, якщо врахувати, що там є... Там тільки з Житомира 6 людей, то там є ще, наприклад, з Бердичева Ігор Остапенко, тобто з самої Житомирської області, мабуть, що більше. Але навіть з Житомира там сильно дуже багато людей, навіть більше, ніж з Києва чи з Львова. Як виникла ідея антологія, хто її впорядковував, як збиралися матеріали? Антологію збирав поет-письменник Мирослав Лаюк. Це була їхня удвох ідея з Іваном Малковичем, це засновник видавництва «Баба Галамага». Десь удвох вони набирали кількість, скажімо, відбирали прізвища і відбирали тексти, які є. Тобто кожен текст, який тут є, він пройшов модерацію Мирослава та Івана. І, скажімо, як не усі погоджуються з їхнім смаком, я розумію, що тут є, наприклад, поети, які, яких там мало хто знає, або є поети, яких тут немає, але вони мали тут бути. От. Але в будь-якому випадку я задоволена, що там є. От, до речі, я зараз пропоную для того, щоб все-таки відчути смак поезії, яка сюди прийшла, зачитати твій вірш. Добре, я зачитаю зараз вірш з антології. Шукаючи серце, не йди там, де позначка гаряче. Де холодно скажуть, де тепло зупинишся. Можеш торкнутися вітру, заслинивши пальчики. Можеш заслинити слово й торкнутися тиші. Небо тобі усміхнеться і місяця вишкірить. Шукаючи серце, не лізь, не торкайся до персів. Торкайся до спини, до шиї і черва, до спини і черва, шиї, і так по черзі. Мовчи у дорозі, зі слів проростають вірші. Не плач у дорозі, зі сліз проростає дерево. Цілуєш і ріжеш язик, бо у роті листя. Вітер вдихаєш, і листя в тобі шелестить. Спинися до тепло. Бо тепло – це близько-близько. Твоя рука – віть. Моя рука – віть. Така дуже цікава інтимно-філософська, метафорична поезія третього тисячоліття. Чому, до речі, так, доволі така назва, така претензійна поезія третього тисячоліття? Я думаю, що це питання до Мирослава і Івана Малковича, але зрозуміло, що, власне, сюди входять якраз ті поети, які так чи інакше... Напевно, поети двотисячники. Двотисячники та двотисячодесятники. Тобто це і якісь там... Двотисячодесятники, теж красива назва. Так, є таке вже назва покоління. Тобто, власне, зараз вона, це, звісно, доволі пафосно, третє тисячоліття, але якщо врахувати, що третє тисячоліття триває всього там менш 20 років, то це назва абсолютно відповідає. Тобто, по великому рахунку, тобто це такий... Ти прийшла на програму з такою цеглинкою у фундамент цієї поезії. Так, насправді так і є. І за останні багато років це одна з небагатьох спроб зробити таку от більш-менш повну антологію, яка покаже стан покоління, стан взагалі
як літератури, да, в Україні. Ну, до речі, Оксана, я знаю, ти доволі давно вже в літературному процесі. Ти часто ти приймаєш участь як в конкурсах, як ну, в журі, так, оцінюєш, через твої очі прийшло дуже багато текстів. Чи могла б ти, от, наприклад, порівняти, чи можна якось викоренити певні характерні риси поети-двотисячники і поети-2010-ники? Я, скажімо, не можу прям це порівняти в плані тематики або сенсів, тому що це дуже залежить від людини до людини, але є дуже велика різниця в поведінці. Як це? Прослідку в поведінці те, як вони декламують вірші, чи навіть от, от читаючи вірш, можна відчути поведінку? Мабуть, навіть читаючи вірші, іноді можна це відчути, тому що поети-двотисячники переважно, це все-таки вони там, не знаю, перші збірки свої надрукували там в якомусь 5-му, 6-му році, і це тільки-тільки закінчилось 90-ті, і люди лише тільки-тільки починали це відчуття свободи мати. І там є дуже багато про якісь тусовки, про якісь заброшки, якісь такі інші речі, дуже багато різних пригод, назвемо це так. А ну, поети вже мого покоління, які там трохи молодші, вони спокійніші, скажімо так. Тобто ми, в принципі, спокійніші? Так, в якомусь такому сенсі, тобто ми більше там про високе, про там, не знаю, підсвідомість, сни, про якісь там любов, всі інші там такі важливі високі речі, філософію. А от поети старші, скажімо, у них це, звісно, теж дуже багато такого, але воно базується в основному на великих таких побутових речах. До речі, от в мене є пропозиція, я так розумію, тебе ми можемо віднести до поетів 2010-ників по великому рахунку. Цю поезію ми вже почули. І думаю, було б цікаво її порівняти з поезією 2000-ників. Я пропоную, я знаю, що він теж увійшов до цієї антології, вихідець, можна сказати, Житомирської школи поезії, якщо так можна говорити, це Богдан Олег Горобчук. Я знаю, що ти орієнтуєшся в його поезії. Да, просто є, ну, ми дуже хороші друзі, і є один вірш, який я знаю на пам'ять, він, власне, сюди увійшов. Щоправда, це зараз буде зовсім дивно корелюватися з тим, що я сказала, тому що він якраз не такий непригодницький, але я його дуже люблю, я думаю, що я його зачитаю. Зараз я спробую його продекламувати. Якщо я буду збиватися, то перепрошую, це прямий ефір. Розколупуєш рай, випускаєш комах. Рій зривається, ти зачиняєш лице, зачинаєш лічити їх. 3, 2, 1, 0 і -1, -3, -все. Розколупуєш рану в руці, випускаєш себе, витікаєш уся, ніби з 3 в -3. І комахи твої лежить метвій серед твоїх сміхів і сліз, твого шепоту і крику. Розколупуєш нас, ніби рай, ніби рана в руці, як каштан, який коле, але серцевина тверда. Так цікаво, а що там ще глибше в цій серцевині? Ще глибше нічого. Шкода. Доволі таки цікаво, що ж там глибше в серцевині сучасної української поезії. Яка тенденція? Чим живуть зараз поети? Чи є якісь, можливо, нові теми, які починають підійматися, які раніше не підіймалися? Мабуть, очевидно, що поезія вона не відірвана від світу, який навколо нас. І тому є там теми, наприклад, ті, які точно от у всіх зустрічаються, це, не знаю, якісь там теми соцмереж або чогось такого. Тобто, я не скажу, що це прямо усі пишуть, не знаю, переважно про Фейсбук, але зрозуміло, що от якісь там часто зустрічаються образи або якісь просто слова, пов'язані там з лайками, або з постами, або чимось таким. Тобто це просто от така, скажімо, є доволі велика тенденція до діджиталізації, да? Це зараз так модно говорити. Як називається? Діджиталізація. Діджиталізація. Я щось якось принагідно згадав, що в свій час, це, напевно, якраз середина 2000-х років, Олександр Положинський, Стартака, він, у нього пісня була «Стільникове кохання», тоді якраз тільки ось смс-ками дуже активно починали. Так, і у бумбоксах таке було щось там про
щось там ми в пластмасі, і там теж було про ці от лайки і все інше. Тобто це тоді ще було як стьоб, вони більше жартували з того, що люди всі переходять в інтернет, а зараз це просто даність реальності. Да? Так, віддаючи даність реальності, і тому, що у нас час, на жаль, обмежений, на завершення, можливо, в підсумку, які найближчі плани, можливо, є готується нова антологія, можливо, не всі поети знали житомирський, що можна подавати вірші. Чи подавати вірші, я взагалі не знаю, чи можна було, тому що мені здається, що Мирослав напряму звертався до поетів, яких він вже попередньо відібрав, тому там не було якогось такого там конкурсу. Чи готується нова антологія, я не знаю, не чула про те, що вона готувалась, і чесно, я сумніваюся, що вона буде робитися найближчі роки. Просто тому, що це, нехай це там, не знаю, невелика книжечка, не от така, але для культури, для там якогось підбивання підсумків літературного процесу – це дуже важлива річ, дуже важливий процес. І не думаю, що хтось буде намагатися зараз його привершити. Окей. Так, ну що ж, нагадаю, що гостею студії була ось така неперевершена житомирська і вже київська поетеса Оксана Гажі. Все-таки житомирська, так? Вірна своєму рідному місту, Оксана Гаджі, ми говорили про сучасну українську поезію та про антологію молодої української поезії третього тисячоліття.